Ми живемо тут. Треба жити равликами. Якщо ти не живеш равликами, в кінці сезону людина скаже, равлики то не та річ, яку варто вирощувати, то дурня, ну вибачте на слові, то дурня, і не займаються ними. Якщо ти робиш кілька справ одночасно, жодна може не вдатися. Через те я, в принципі, пішла з роботи, звільнилася, щоб саме зануритися в цю справу, щоб стати кращою. Ми хотіли створити саме не просто равликову ферму, да, де люди щось дізнаються новеньке, але й ось такий затишок, який в нас є на ділянці. Мені здається, що це вдалося. Зараз, якщо чесно, то ми з гордістю кажемо, що ми вирощуємо равликів. Хоча і були насмішки, ну були такі люди, які насміхалися, були люди, які жартували над нами. Але для того, щоб не показати, що мені неприємно, я також жартувала вслід. Наскільки реально розпочати власну справу на селі та де шукати кошти на її реалізацію? Про це поговоримо з Альоною Шибунько, власницею равликової ферми на Хмельниччині. Вітаю, Альона. Доброго дня. Скажи, будь ласка, як з'явилася ідея власне розпочати такий равликовий бізнес і чому саме равлики? Кілька років тому я побачила сюжет в одній з телевізійних служб новин, де розповідалося про равликову ферму. Мене це дуже зацікавило. Періодично я читала про них, періодично дивилася щось в Ютубі. І так зацікавилася. Як я розпочала? Справа в тому, що один гіпермаркет проводив акцію, де можна було взяти участь і виграти грант на реалізацію своєї справи. Я взяла участь, випадковим чином потрапила в фінал. І випадковим чином виграла. І тому, фактично, я впроваджую свою справу, вирощую равликів. Ти проживаєш у місті, наскільки я знаю. Чому для розвитку равликового бізнесу обрала саме село? Тому що в нас тут знаходиться ділянка, в нас тут знаходиться дуже красива ділянка, адже вона не лише якби пригодна для вирощування равликів, вона ще й пригодна для екотуризму. А саме мене цікавить направлення екотуризму, щоб люди приїжджали до нас, дізнавалися щось новеньке. В місті не та атмосфера. В селі люди приїжджають до нас в село, відпочивають просто душею. От ми хотіли створити саме не просто равликову ферму, да, де люди щось дізнаються новеньке, але й ось такий затишок, який в нас є на ділянці, щоб люди згадували своє дитинство, як вони приїжджали до бабусі в село, згадували ось цю атмосферу, ось це мені хотілося створити. Мені здається, що це вдалося, тому що по відгуках людей вони щасливі приїжджають до нас і не менш щасливі їдуть від нас. Що, власне, стало стартовим капіталом для розвитку твого бізнесу? Ми вже почули, що... Так, участь в проєкті – це величезний старт для розвитку мого бізнесу, тому що я отримала чималі кошти, які впровадила, в принципі, у розвиток равликової ферми. І, звісно, вже потім я починаю розвиватися, отримувати кошти, так, які вкладаю, знову ж таки, у розвиток. Адже якщо стояти на місці і отримувати лише кошти, скажімо так, собі в кишеню, то нічого далі не відбуватиметься, а хочеться удосконалювати, щоразу краще і краще ставати. Власне, як довго тривав шлях до втілення твого задуму, твоєї мрії? Фактично, 2 роки я мріяла про равликову ферму. Потім випадковим чином виграю цей грант. І фактично з осені 2020 року до весни 2021 року ми робили на цій ділянці абсолютно все. Все від нуля до, в принципі, того, що ви бачите. Адже в нас тут були... Пів ділянки був старий садок, який чоловік самостійно власними руками вирізав. Ми повивозили обоє його. І, в принципі, вже все решта також робилося нашими руками. А чи велика ділянка під, власне, під самих равликів? Під самих равликів 25 соток, а загалом у нас 30 соток. Які особливості розведення равликів? Перед тим, як розпочати цю справу, так, ми поїхали на навчання. Ми навчалися на Західній Україні, де нам люди розповіли, що до чого. І, в принципі, ми вже всі знання впроваджували перший рік тут. Минулого року ми побачили свої помилки, і ми вже цього року їх виправляємо. Тобто ми вже вчимося на своїх помилках. В Україні за час карантину зі 105 господарств, які вирощували равликів, залишилося лише 25. Це, власне, інформація громадської організації «Українська асоціація виробників равликів». Чи щось змінилося за час карантину для тебе? Чи були якісь, можливо, певні нюанси під час карантину? Я зрозуміла. Ми почали саме під час карантину. Це було важко.
Якщо чесно, якби це були власні мої кошти, я б не починала. Але так як це був виграний грант, ми змушені певними договорами були розпочати. Так? І в принципі я щаслива, що ми під час карантину розпочали, тому що саме під час карантину ми побачили багато помилок і їх виправили. Саме під час карантину люди, не маючи де відпочити, не маючи куди зводити дітей, до нас почали приїжджати. І ми ж зрозуміли, що саме екотуризм – це те направлення, напрямку якого варто рухатися. Тому, в принципі, цього року, на жаль, так як війна, але карантину немає, до нас більше людей приїжджають, бо немає де відпочити фактично в Україні, так, тому що на моря не їдуть, за кордон не виїжджають за певних причин. Тому до нас люди дуже багато їздять, і ось саме еконаправлення, я просто задоволена, що я саме ним займаюся. От, власне, ти згадала про війну. Згадай, 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, які твої думки були стосовно і твого бізнесу, і твоєї родини? Які? Якщо чесно, то ми роздумували, що не запускатися взагалі цього року. Дуже довго роздумували, чесно. Та як усіх, в принципі, був розпач, і в принципі, і зараз є розпач, але не планували запуститися. Потім я зрозуміла, мені почали всі писати на мою сторінку в Інстаграм, давайте запускайтеся, тому що це цікаво, нам треба кудись десь відпочити хоча б думками, кудись поїхати, розвіятися, у вас дуже затишно. І я зрозуміла, що все-таки попри війну треба запускатися, ми маємо жити. Незважаючи на те, що комусь і гірше, але ми маємо жити тут і зараз, тому що в нас на Хмельниччині дуже багато людей, які виїхали саме з окупованих частин, там, де війна, і до нас дуже багато приїжджають. Нещодавно, ось кілька днів назад були з Чернігова люди, верталися в Чернігів, Західної України. Дуже часто в нас з Харкова люди, дуже часто з Херсона люди, тобто ті, які живуть тут, і вони задоволені, я бачу їхні, знаєте, відпочивші очі от в нас. Це багато чого вартує. Скажи, будь ласка, на кого орієнтований твій бізнес і чи є в тебе якісь певні шляхи реалізації збуту продукції равликової? Перш за все, ми орієнтуємося на наших відвідувачах. Саме наші відвідувачі – це і є шляхи збуту, адже вони приїжджають до нас. Мало того, що вони якби на екскурсії у нас, так, вони ще дегустують равлика. Їм подобається равлик, і вони обов'язково купують живого равлика, везуть додому і готують вдома і пригощають відповідно друзів. Шляхи збуту – це мої відвідувачі. Звісно, у нас і деякі заклади харчування беруть равлика, але це насправді не та кількість, яку б хотілося. В Асоціації виробників равликів знову ж таки прогнозують, що з наступної весни підвищиться попит і кількість реалізації наших українських равликів, експорт равликів за кордон. Чи є в тебе на меті експортувати свою продукцію? Так, знаю, що підвищиться. Ми так спілкувалися з колегами. Я думаю, що цього року підвищиться ціна на равлика. Ну, буде видно, в принципі, тому що кожен рік розраховуєш на одне, а в кінці сезону виходить зовсім інше, або взагалі нічого не виходить. Ну, як показує досвід, так, останніх років. Ну, звісно, хочеться його ще експортувати, але якщо в мене тут купують на місці равлика, то я краще продам тут на місці, аніж займатися морочити собі голову, скажімо так, так, і ще шукати шляхи експорту. Тому люди наші купують, і я з радістю продаю, щоб не залишитися в кінці сезону з равликом. Є люди, які замовляють живого равлика з інших областей, відправляємо через певну поштову службу, так, яка швидко доставляє. Відправляємо живого равлика, мороженого наразі не відправляємо, і, в принципі, влітку нікому не рекомендую замовляти поштою фаршированого равлика, тому що напівфабрикат має властивість псуватись. Знаю, що у кожного виробника равликів є певний свій рецепт приготування равликів. Чи є щось подібне у тебе? Так, у мене є певний рецепт приготування равликів. Але знаєте, я не жадна, як багато хто, так? Ті люди, які купують в нас живого равлика, я обов'язково даю їм свій рецепт приготування, тому що їм сподобалося, вони хочуть саме по моєму рецепту приготувати равлика, адже вони були такі випадки, що куштували і за кордоном куштували равлика, і на Закарпатті куштували равлика, і в кафе, до речі, Хмельницького також куштували равлика, але ми виявлявся смачнішим для них, тому вони просили саме мій рецепт, і я, звісно, розробила рецепт, розписала, і кожному, хто в мене замовляє равлика живого, я обов'язково скидаю.
А як люди взагалі от сприймають равлики? Ну, чи куштують одразу, чи якось так, ну, з застереженням? Вчора була ситуація, коли донька зробила мамі десь приблизно 50 років, такий сюрприз на день народження. Запросила їх з чоловіком сюди на равликову ферму. Вони не знали, куди вони їдуть. Я проводжу екскурсію і розповідаю, що ми зараз будемо дегустувати. Мама і її чоловік категорично були проти дегустації. Особливо чоловік, він просто сказав, я не буду дегустувати. Це такі створіння, яких я ніколи в рот не візьму. І я вам скажу, після дегустації він мені такі оди тут співав. Дуже я була щаслива, задоволена, що йому сподобалося. Як поставилися твої рідні і друзі до такої твоєї ідеї равлики? І чи були такі, котрі, подивившись на втілення твоєї ідеї, надихнулися і захотіли щось подібне собі започаткувати? Коли я виграла грант, я не знала, як їм сказати, що я виграла грант саме на створення равликової ферми. Але потім сказала, вони були, звісно, здивовані, особливо батьки, так. Потім вони це сприйняли нормально. Друзі, в принципі, також були здивовані. Дуже довгий час ми не розповідали нікому за цей грант, тому що соромилися насправді. Навіть чому? Дуже соромилися. Ну, равлики. Це ж так якось, знаєте, ну, якось незвично для України. Але потім, якби, почали розповідати людям, і зараз, якщо чесно, то ми з гордістю кажемо, що ми вирощуємо равликів. Хоча і були насмішки. Ну, були такі люди, які насміхалися, були люди, які жартували над нами. Але для того, щоб не показати, що мені неприємно, я також жартувала вслід. Послідовники є? Ну, є знайомі, які взяли в нас вже мальок равлика, так, і цього року вирощують. Ну, але вони не займаються так, як ми цим займаємося. Ми живемо тут. Треба жити равликами. Якщо ти не живеш равликами, в кінці сезону людина скаже, равлики то не та річ, яку варто вирощувати. Ну, вибачте на слові, то дурня. І не займаються ними. За скільки цей бізнес може окупитися? І скільки приблизно треба, ну, для старту вкласти? Мінімум. Для нашого старту, так як ми робили, в принципі, 1400 гривень. Це минулі ціни, це станом на 2020-2021 рік. Цього року, звісно, ця сума вже вища. Саме на нашу ділянку я маю на увазі, так? Тому що деревина дуже сильно зросла. Це найголовніша стаття витрат – деревина. А якщо займатися просто суто вирощуванням равлика, так, і потім здавати його на експорт, то воно взагалі може не окупитися. Тому що дорогі корма, дорогі мальок равлика, дорогі розхідники – це і вода, і щити ті самі, адже це дерево, воно псується з кожним роком, так, і треба доробляти. Ціна на равлика, на жаль, останні два роки за низькою була, ось так, як ви сказали, в принципі, багато закрилося через це. Може взагалі не окупити. Тому ми пішли ще напрямком саме екотуризму, щоб равлик, якого ми вирощуємо, міг собі заробити на харчування, так, яке ми купуємо. Тому ось так. Що би ти порадила тим, хто хоче розпочати свою власну справу? Найперше, це нікого не слухати. Якщо задумали, це треба робити, пробувати. Можливо, вдасться, а можливо, не вдасться. Тут 50 на 50. Треба рухатись, треба жити цим. Тому що, якщо ти робиш кілька справ одночасно, жодна може не вдатися. Через те я, в принципі, пішла з роботи, звільнилася, щоб саме зануритися в цю справу, щоб стати кращою і, відповідно, виправляти свої якісь певні помилки. Через те я вважаю, що і кожному бажаю саме справу, якою ти живеш. Я тобі дякую за розмову і бажаю процвітання твоєму хобі, бізнесу, щоб тебе все вдавалося майбутнє. Щиро дякую. А нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися з Альоною Шабунько, власницею равликової ферми на Хмельниччині.